Відповідно до закону про добровільне об'єднання територіальних громад в Україні дано старт реформі місцевого самоврядування та децентралізації влади. Тому на засіданні комісії було оприлюднено проект перспективного плану об'єднання територіальних громад області. Цей проект став результатом роботи спеціально створеної робочої групи за участю представників територіальних громад та органів місцевого самоврядування. Формування перспективного плану об'єднання громад є лише першим кроком до децентралізації влади. Згідно із концепцією реформування, кінцевою метою цього процесу мало стати створення ефективного місцевого самоврядування та територіальної організації влади. Що сказали ті, які пройшли ці реформи, поляки? Вони сказали, якщо реформу будуть робити чиновники, реформа не вийде. Реформу мають робити експерти. На сьогодні в області із 626 громад, які утворені на базі 23 районів, 136 місцевих рад, має чисельність населення менше 500 осіб. З населенням менше 1000 осіб функціонує 418 територіальних громад, або це 67% від загальної кількості. Тому ці громади не мають коштів на відновлення соціальної інфраструктури, а державні кошти, які виділяються, витрачаються на утримання апаратів сільських рад. У зв'язку із цим пропонується. На території області пропонується утворити 40 територіальних об'єднаних громад. По одній громаді планується утворити на території 12 міст і районів. Це Андрушівська об'єднана громада, Бердичівська, Просилівська, Коростишівська, Логинська, Люберська, Малинська, Народицька, Олевська, Попільнянська, Ружинська та Червоноармійська. По дві громади планується творити на територіях 6 міст і районів. Це Житомирська, Новогуйвинська громада, Ємільчинська, Барашівська, Новоград-Волинська, Городницька, Овруцька, Словечанська, Радомишевська, Іпотіївська, Романівська і Миропільська. По три громади пропонується творити на територіях 4 районів і міста Коростеня. На засіданні комісії були розглянуті також питання про виділення коштів з обласного бюджету та питання комунальної власності.